На часі. Толока 2020. Спецпроєкт Українського радіо Запоріжжя. Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Традиційно у цей час ми стартуємо з проспекту Маяковського, де саме зараз відбувається літературно-мистецький фестиваль «Толока-2020». Вітаємо, друзі! Суспільне Запоріжжя працює для вас. Ви можете дивитися нас наживо на кількох платформах. Олександр Пашненко зараз нагадає, що це за платформи. Ну, по-перше, ви нас можете слухати на хвилях Українського радіо Запоріжжя, а по-друге, можете дивитися в YouTube-каналі Суспільне Запоріжжя і на сторінці у Facebook Суспільне Запоріжжя. І ще раз нагадаю, численна команда Суспільного сьогодні працює останній день виїзної студії, проте Суспільне продовжить відстежувати події, що триватимуть на проспекті Маяковського в рамках Толоки 2020. Друзі, ну а сьогодні працює одразу кілька дитячих локацій. Ви зможете подивитися, що там відбувається, почитати дитячу літературу, взяти участь у майстер-класах, взяти участь у навчаннях різноманітних, подивитися взагалі, що люди вміють і чому можуть навчитися. Окрім того, в кіноклубі, що працює в обласному центрі молоді на Патріотичні, можна буде переглянути стрічку «Віддалений гавкіт собак», ну а ввечері на каскаді фонтанів «Райдуга» з 20 до 21 години буде концерт гурту «Сутулий чародій». Ну а потім гурт «От Вінта» презентує свою творчість. До речі, фронтмен цієї групи буде у нас в гостях. Пізніше ви зможете його побачити трохи нижче від нашої локації на «Райдузі». Ну що ж, програма насичена, така ж сама буде насичена і наша розмова з нашим сьогоднішнім першим гостем. У нас в гостях уже є історик, журналіст Едуард Андрющенко. Раді вітати. Доброго дня. Вітаю. Ваша тема на толоці – архіви КДБ, таємниці Радянського Союзу. Чому вас зацікавили саме архіви КДБ? Чому? Вперше я побував в архіві Служби безпеки України, де зберігається абсолютно більшість документів Комітету держбезпеки Української РСР близько 3 років тому. В мене була конкретна одна ціль – знайти певну інформацію, але я майже нічого не знайшов по темі, по якій мені було потрібно знайти, але паралельно знайшов таку кількість різних документів, записок, цікавих фактів, що це просто мене, можна сказати, затягнуло. Невдовзі я переїхав жити до Києва і не зміг зупинитися, так би мовити. І коли можу, завжди відвідую цей архів і знаходжу безліч цікавих історій. Це живі історії, які можна прочитати і опублікувати вперше. Більшість документів досі ніхто не бачив. Це які саме історії, про що вони? Вони частіше за все про звичайних людей, різних звичайних людей, які жили в радянській Україні. Це і хто завгодно, і дисиденти, і шпигуни, і просто, наприклад, якісь там викладачі, які всі майже верстви населення цікавили радянські спецслужби, намагалися стежити за всіма, і от відповідно все, що відбувалося у різних колективах, у родинах, там на кафедрах університетів, все це заносилося до, так би мовити, єдиної такої бази, і це можливість просто от побачити, може банально прозвучить, так, живу історію, принаймні через от таку призму там доповідних, наприклад, агентів КДБ або оперативників і так далі. Тобто всі там категорії, типи, професії людей, які от були представлені в радянській Україні, майже всі, про всіх можна щось, про кожне середовище щось своє дізнатись. І навіть звичайні просто якісь особисті, сімейні, драматичні історії дуже часто трапляються. Ви доволі часто на своїй сторінці у Фейсбуці вивішуєте свої знахідки, зустрічаєте їх неоднозначно, судячи з коментарів, які є у Фейсбуці. Як ви реагуєте на подібні коментарі? Інколи навіть це відверті випади на вашу адресу.
Ну, небагато, в принципі, є супротивників. Так, я розумію, про які коментарі йдеться. Деякі люди вважають, що не варто було відкривати ці архіви, що це може нашкодити людям, які ще живі, або їхнім родичам. Ну, по-перше, коли якісь там зовсім інтимні моменти, я або намагаюсь закрити прізвище, або взагалі там не публікую там деталі, наприклад, або деякі документи взагалі не публікую. Ось. Але, ну так, іноді трапляються такі все одно критичні коментарі, але їх меншість. Я хочу сказати, що коли взагалі йшлося про те, треба розсекречувати, не треба розсекречувати ці документи, то іноді лунав аргумент, що, наприклад, люди дізнаються, наприклад, нащадки жертв КДБ дізнаються імена там слідчих, які фабрикували справи, почнуть мститися, почнуться якісь вендетти криваві. Але от вже 5 років, як ці архіви повністю відкриті, жодного такого випадку не сталося. Тому... Всі документи відкриті? Чи існують деякі документи, які залишаються під грифом «таємно»? Наскільки я знаю, те, що лишилося в Україні, відкрито все. Те, що можна було відкрити, те, що саме стосується радянських часів, тобто до 91-го року. Ну, може, теоретично, які-то матеріали далі їх продовжила використовувати Служба безпеки України, ну, якщо так от поміркувати просто. Я не бачив підтверджень цьому, і вони лишилися, так би мовити, от в поточних якихось справах. А те, що стосується там організації, наприклад, які вже не існують, людей, яких вже немає, це все те, що було, воно розсекречено все. Інша проблема, що ми не можемо, от, наприклад, будь-яка людина, яка приходить в архів, вона не може побачити і усвідомити, знайти опис всього, що є. Тобто часто проблема не в тому, що щось лишилося нерозсекреченим, а в тому, що ти просто не знаєш, що можна знайти. Іноді от пошуки відбуваються, так би мовити, наосліп. Чи всі можуть прийти до архіву і знайти, і подивитися на документи? Чи що потрібно це для цього? За нашим законодавством, а я нагадаю, що це був прийнятий один з законів про декомунізацію, який стосувався саме архівів, передбачено, що все відкрито для всіх. Такий діє принцип, тобто немає значення, чи має людина якесь відношення там до історичної науки, журналістики, чи є вона родичем, наприклад, репресовано. Будь-хто має право просто, наприклад, заради інтересу прийти. Ну, там є деякі технічні нюанси, треба заздалегідь, оскільки архів знаходиться в режимній будівлі Служби безпеки, треба заздалегідь замовити на себе перепустку, прийти вже з нею, і краще заздалегідь знати, що саме ви хочете знайти. Так просто, ну, менше часу будете втрачати. А право це має кожен, і, до речі, і громадянин України, і іноземці, також особи без громадянства, чимало мешканців інших країн, дослідників, іноді просто навіть аматорів просто приїжджають до Києва спеціально, щоб скористатися такою можливістю, тому що така можливість є не у всіх пострадянських країнах. Але ж архіви КДБ не лише в Києві знаходяться. Так, найбільша кількість в Києві, але є також в кожному обласному управлінні. Тобто, якщо ця справа була порушена свого часу якимось територіальним органом, наприклад, Запорізьким обласним управлінням КГБ, швидше за все, вона тут і зберігається. Іноді в деяких випадках, наприклад, її можуть відправити до читальної зали в Києві, а в деяких випадках треба їхати до Запоріжжя, ну або відповідно запоріжцям зручно, вони можуть прийти і безпосередньо є невеличкий читальний зал в кожному обласному управлінні і ознайомитись з тією справою, яка їх цікавить. Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що є в документах установи, які вже не існують. Чи є там прізвища агентів КДБ? Це, напевно, найбільш популярне питання, яке мені задають там щотижня, напевно, і найбільш така очікувана річ для багатьох. На жаль,
На жаль, за великим рахунком ні. Тому що в 90-91 році, коли от Радянський Союз доживав свої останні дні, і в КГБ це чудово розуміли, і бачили приклад сусідніх країн тієї ж Східної Німеччини, де активісти захопили фактично архів Штазі, тамтешньої спецслужби, вони дуже злякалися, що станеться те ж саме і тут, що якісь управління захоплять і імена агентів стануть відомими. Тому в 90-му році був виданий наказ голови КГБ всього СРСР Володимира Крючкова, який, скажімо так, не прямою мовою, опосередковано, але фактично давався наказ всім територіальним органам в відомості щодо агентів, особливо тих, яких не використовують тут і зараз, їх знищувати. І більшість таких матеріалів дійсно встигли знищити. На жаль, ну от рік тому чи два, наприклад, латвійці розсекретили велику базу карток агентів. Так, картотека там з тисячами прізвищ. В нас, на жаль, не буде вже такої можливості це побачити, тому що це було знищено. Ну, мені іноді трапляються згадки про деяких агентів. Ну, є деякі там більш-менш помітні постаті там з культурного середовища, але аж таких от гучних прізвищ, які більшість людей очікує почути, зокрема там міністрів, депутатів Верховної Ради, голів держави минулих, ну таких прізвищ ви не знайдете. Ось у вашому досвіді, чи були такі документи, які вас зацікавили, ви дійсно зрозуміли, що ось це ексклюзив? Ну, багато таких історій, навіть важко якусь одну виділити, виокремити. От вони насправді постійно трапляються, і ну тут залежить від того, наскільки якась історія може бути цікавою для однієї аудиторії, і бути потенційно її можна на її основі підготувати якусь таку публікацію, яка буде цікава для всіх. Також чимало документів, які є дійсно ексклюзивними, унікальними, але їх оцінять тільки от дослідники, які вивчають ту чи іншу тему. Я хочу сказати, що ну напевно порівняно з тим, що зберігається в тій же Москві, так, це центральний був архів Комітету держбезпеки, який досі не розсекречений за великим рахунком. В українських архівах, ну, можна сказати, дещо вторинні матеріали, так, все-таки найважливіше лежало там. Але все одно безліч сюжетів дуже свіжих, дуже таких незвичайних, і теж, може, такий штамп, але прям ти читаєш і уявляєш, що можна було б зняти кіно за мотивами цієї історії. Що будете робити з цими документами, які вже прочитали, які опрацювали, і скільки ще збираєтеся опрацьовувати? Ну, поки не знаю, скільки ще, не збираюся зупинятись. Поки що, от оскільки зараз в архіві досі карантин, я продовжую опрацьовувати ті справи, я достатній запас зробив заздалегідь і продовжую опрацьовувати те, що вже є, скопійовано мною раніше. От, ну, коли архів відчиниться, я вже маю великий список справ, які там на мене чекають. І, ну, це процес, коли в якому дуже важко зупинитися. Це дійсно так затягує, що ти побував один раз, почитав, і тепер, коли от є вільна хвилинка, ти робиш запит і потім їдеш в архів, коли тільки виходить. Ну і звичайно, на основі цього будуть робитися публікації, статті, можливо, книжки. Чи не планується оцифровування документів якраз архіву КДБ? В самому архіві ведеться робота з оцифрування. Ну, один фонд, наприклад, такий найбільш доступний для всіх, він вже був оцифрований, і це, в принципі, так дуже допомогло таким початківцям, от коли людина приходить і до кінця не розуміє, що її цікавить, і хоче так подивитися, що в принципі є більш-менш, її саджає спочатку за комп'ютер і показує те, що було оцифровано. Плюс деякі от організація Центр досліджень визвольного руху постійно знаходить спочатку
збирає масиви документів на певну тему, там, наприклад, депортація кримських татар або там інші теми, і цифрує їх, і от такими тематичними підбірками публікує на своєму сайті. Це теж доволі корисна робота. Хоча, ну, якщо уявити, скільки ще лишається нецифрованого, то це робота теж на десятиліття вперед. Власне, що далі? Яке значення ці розсекречені документи мають для нас, сучасних? Тут важко сказати, знову ж таки, не перейти на які-то банальності, от яке значення це має. З одного боку, от деякі люди очікували, що це розсекречення, воно повністю переверне наші уявлення про ті чи інші події. Ну, такого не сталося. Ну, я думаю, дарма було на таке розраховувати. В принципі, ця інформація, вона підтвердила те, що вже було відомо, наприклад, ту інформацію про злочини радянського режиму. Це все було доповнено конкретними ілюстраціями, живими конкретними прикладами, можливо, там статистика якісь стала більш точною з цієї теми. Ну, я думаю, що це для вітчизняної все-таки науки, і знову ж таки не тільки вітчизняної, тому що це цікавить дослідників всієї Європи. Це має величезне значення, тому що, ну, недалеко не у всіх країнах. Ну, зрештою, ну, тема радянських спецслужб, вона буде завжди цікавити і тих, хто просто там захоплюється, наприклад, темами холодної війни і так далі, і дослідників. А в Україні, зрештою, найбільший відкритий масив таких документів. Тому питання не лише в дослідниках, а в нас, в звичайних українцях, скажімо так, пересічних українцях. Що має це змінити для нас? Ну, я б тут процитував напис на будівлі Національного архіву Сполучених Штатів у Вашингтоні: «Демократія починається тут». Я думаю, що дійсно для збереження і розвитку громадянського суспільства це теж має неабияке значення. Друзі, нагадаємо, у нас сьогодні в гостях Едуард Андрющенко, історик, журналіст. Говорили про архіви КДБ, таємниці Радянського Союзу та, власне, що це може для нас змінити. Дякуємо, що завітали. Дякую. До нашої студії. Дякуємо іще і за те, що приділили час, і, ну, за те, що вивчаєте цю тему. Можливо, це дійсно дозволить нам по-іншому подивитися. Власне, і гасло сьогоднішньої толоки – це інший погляд, погляд іншого. Вдалого виступу, дякую. Вдалої зустрічі. Друзі, ну, а нашим слухачам і глядачам вдалого продовження, так би мовити, ефіру з виїзної студії на проспекті Маяковського. Друзі, ми нагадаємо, працюємо в прямому ефірі на Суспільному. У нас змінюються гості, ми постійно чекаємо на нових. Ви теж можете це бачити, як проходять повз нас люди на різні локації. До нас зараз просто прямує вже наступна наша гостя Мальва Гржанівська, поетеса, лідерка творчого сектору, організаторка різноманітних творчих і просвітницьких дійств. Добрий день. Доброго дня. Музично-поетичний перформанс, інтимна лірика під баян. Таке дивне поєднання. Ви приходьте, подивіться, і ви побачите, що без баяну воно не було б таке хвилююче. Скажіть, будь ласка, на двох локаціях Толоки ви виступаєте з Касандрою Рімські та Марко Терен. Це постійні ваші, скажімо так, супутниці по виступам, чи це перше таке тріо? Я так розумію, що просто організатори, які запрошували нас на цей захід, вони відразу поставили нас разом і на іншій сцені теж. Тому в нас і там вийшов теж такий спільний перформанс. Ми читали разом. І так як це жіноча лірика, яка різноманітна саме тому, що ми три різні особистості, у людей була можливість послухати про філософію життя з трьох різних боків. Минулого року в Мелітополі та його околицях відбувся фестиваль «Творчий сектор». На ньому ви говорили, цитую: «У мене патріотична військова поезія в основному, тому цей фестиваль дуже близький мені по духу. У мене багато віршів, які я пишу під чоловічим іменем». Сьогодні ви ж презентуєте гостям лірику. Так. Чому так? Невже військова патріотична тематика відійшла на задній план? Я хочу наголосити, що ні в якому разі
я думаю, що справжній поет і справжній патріот, він ніколи не буде слідувати якимось тенденціям чи якісь моді, які задають і намагаються задавати засоби масової інформації, чи політтехнологи, чи будь-хто хоче цим процесом керувати. Тому що митці – це люди, які ніколи не йдуть шляхом, який їм вказують, який для них спеціально проторюють. Тому це ніколи не йде для мене на другий план, поки в нас в країні не стане все мирно, і поки в нас не стане країна сильною, незалежною і абсолютно ніяким чином не буде прив'язана до Росії. Як обираєте свій ось цей шлях? Як йти і як подавати себе іншим, щоб вас зрозуміли? Спробую відповісти на ваше питання, бо для мене воно таке дуже обширне, я спробую скорочено про це сказати. По-перше, в основному митці – це люди, які мають шосте чуття, які мають емпатію. Тобто вони свій шлях просто відчувають, і на це люди, на яких дуже важко вплинути. На них не впливає масова істерія, на них не впливає ніяка мода. Тобто це люди, які можуть стояти осторонь натовпу, і з боку бачити картину зовсім по-іншому. Тобто шлях у кожного митця свій. А чому я сьогодні читатиму інтимну лірику? Якби військово-патріотична поезія ніяким чином не відійшла ні на який план. Просто людина, вона багатогранна, вона відчуває по-різному, тому в неї, звісно, є почуття і особистого характеру, є почуття любові, патріотичності, любові до своєї країни. І так само митець, він переймається всім, що відбувається не лише в країні, а й в суспільстві, і серед людей. Тому це й філософська поезія теж. Тому в кожного митця, я думаю, не одна тема, така багато. І сьогодні ми будемо саме таку презентувати жіночу емоційну поезію. Тут жіночу, але повернувшись до минулорічного фестивалю, згадаємо вашу цитату «Багато пишу під чоловічим іменем». Чому? Невже чоловіків більше чують? Є така теорія, що є таке суспільне підсвідоме, тобто є якесь поле, чи є якийсь абсолют, до якого люди з цим чуттям, за цією емпатією, вони можуть під'єднуватися. Дуже часто буває, що народжуються митці в родині абсолютно людей, які ніколи мистецтвом не займалися, які живуть досить такими буденними людськими справами, там робота, холодильник, телевізор. А там виростає людина, яка малює шедевральні картини. Звідки ці люди беруться? Є така теорія, що є переродження душ, є народження тих самих людей, митців, які вже були, народження знову, і вони це все вже пам'ятають і вміють з минулих життів. Чи вміють підключатися і отримувати ці знання? Я коли пишу вірші, іноді я чую їх ніби всередині себе чоловічим голосом. І записую просто. Тобто це просто дуальність натури? Бачите, ви спростили до дуальності натури, а я вважаю, що інколи треба що митці можуть під'єднуватися і чути почуття, емоції людей, які вже жили. Як чують люди вас? Їхня реакція? Як сприймають? А хто? Чоловіки і жінки. Ви розумієте, що, звісно, можна старатися подобатися всім. Можна писати поезію, яка не торкається гострих кутів і не викликає якихось негативних емоцій. Можна писати про любов, і жінки будуть тебе читати, любити і знаходити себе там в кожному твоєму вірші. Можна писати політичні вірші, весь час писати політичну сатиру. І таким чином теж в тебе будуть і симпатики, і хейтери будуть. Ось. Але я вважаю, що треба писати те, що лежить на душі. Те, що тебе хвилює. Тому реагують ці люди по-різному. На жаль, в нас суспільство не тільки через політичні погляди, а через те, що наша країна переживає таку турбулентну фазу становлення. Я не вважаю, що це погано, я не розділяю ті погляди, що ми там кудись котимося, там в тартарари. Я вважаю, що нас лихоманить, бо ми одужуємо, і наша нація переживає такий момент.
становлення. Тому всі мають різні погляди, всі між собою сваряться, на жаль, це все там набирає такого градусу розжареного в Фейсбуці. Але я вважаю, що митець, він має обов'язково казати правду. Казати те, як він думає, як він відчуває, а там вже буде заподобатися людям. Що коли поезія еротично написана якісно і красиво, то це все завуальовано, воно все з подвійними потрійними сенсами. І тому кожен чує там для себе те, що хоче почути. А що ж вам такого прочитати? Такого, добре, щоб слухачі і глядачі не червоніли одразу. Я розумію. Не переживайте, там навіть мої діти будуть слухати, бо я стараюся про любов писати красиво, але я не буду читати еротично, я прочитаю. Дякую. Я прочитаю те, що якби ще читаю саме в своєму амплуа, тому що в нас три різних жінки, три різних амплуа, в кожного свій стиль. У мене такі, я читаю військову поезію, але з боку жінки, яка чекає. Тобто це жіночі переживання стосовно цих всіх подій. Холодних рук не зігріває шаль. І босих ніг не гріє мармур Ганку. Я посміхаюсь, але в'ївся жаль в жовтневу акварель цього світанку. Блакить очей підкреслив камуфляж. З моїх зіниць викрешує вологу. Осінній сад доповнює пейзаж, а я тебе проводжу у дорогу. Мовчи, прошу, я і без слів все бачу, і це по краплі душу мені точить. Чекаю у кімнаті мого плачу ще тепла ковдра краденої ночі. Пиши частіше, їй мені не треба, окріп на душу зболену не лий, ми стрінемося очима просто неба. Вона спокійна, отже, ти ж. Не налякай, зозулю, найку є, ти ж повернешся, і цвітом сад займеться. Хіба ж мені важливо, чий ти є, якщо для тебе стільки місця? Це дуже гарно. По-друге, це іще й патріотично, тому що чекати такого місця, наприклад, стоїш з зони нинішнього. Поезію і прошують, щоб ви їх підтримали. Перше, на жаль, я організовую поїздок. Я займалася організацією цих поїздок, щоб приїхали артисти, і щоб вони приїхали не з військовою поезією. Там люди, вони знаходяться в цьому, воно їх просто вже втомило, і вони хочуть просто почути, заради чого вони воюють. Тому я намагаюся організувати туди мир. Організувати туди жіночу красиву поезію про любов. Приїжджали дівчата, які піднімали тих хлопців, які не хотіли вставати, таких неповоротких, вони такі соромилися. Але вони їх піднімали і з ними разом якісь хороводи українські водили, співали їм української пісні такої, знаєте, що аж душа щемить. І дійсно вони після цього залишалися в такому класному настрої, ніби ми їх повернули тимчасово назад додому і вони перепочили. До речі, ви ж організовуєте не лише виїзди, а і літературні вечори, фестивалі різноманітні. Зокрема, той же фестиваль в Мелітополі також долучалися до організації. Наскільки, от на вашу думку, за власними спостереженнями, людям сьогодні цікава поезія, література, от нам, сучасним українцям? І ось такі заходи на кшталт фестивалів сьогоднішньої толоки? Так, теж спробую стисло відповісти. На жаль, зараз є така тенденція, що питання поширення української мови, української поезії, літератури, воно
вже рік, як перестало бути таким нагальним, таким потрібним, тому що на протязі 5 років після Майдану всі школи просили митців, щоб вони приходили, щоб вони виступали перед дітьми, щоб вони популяризували українську мову, щоб митцям можна було побачити живого, його потрогати, поспілкуватися з ним як зі звичайною простою людиною. Таким чином діти долучались, і вони могли сказати: «Блін, я прочитаю цю книжку, тому що мені дав той дядько, який її написав, ось тут є його підпис». І це якби долучало молодь, долучало людей до літератури, вона ставала більш доступною. Тому що одна справа, коли ти купив книжку, читаєш, а зовсім інша справа, коли ти можеш з цією людиною поспілкуватися і разом з нею посидіти каву попити. Тобто це було дуже актуально. Дуже багато людей приходило на творчі заходи, на творчі вечори. У нас були такі ситуації, коли люди не влазили в зал і стояли в коридорі, слухали. Для цього ми робили з творчим сектором абсолютно різноманітні на різну тему заходи, щоб вони не приїдалися. Тому що якщо ви зараз робите патріотичне, то з часом туди би приходити все менше і менше людей, бо вони це вже чули. І там і жіноча поезія, якісь батли, якісь конкурси. Тобто це було актуально завжди. Але і зараз я бачу, що молодь на вихідних намагається провести час, долучившись до культури. Не просто піти в клуб, там потанцювати чи щось випити, а реально шукають. Зараз в Фейсбуці дуже легко знайти івенти, які приходять. Вони шукають і приходять посидіти, попити каву, послухати, що ж там зараз в мистецькому середовищі відбувається. Скажіть, будь ласка, під який музичний інструмент найкраще читати інтимну лірику? Під який музичний інструмент читати лірику найкраще? Ну, мені дуже подобається під гітару читати. У мене зараз є проєкт, який я хочу зробити. Зараз трішечки з цим коронавірусом стане зрозуміліше, що відбувається. І в мене є знайомий, він волонтер. Він дуже багато зробив для української армії. Він залишається завжди такий в тіньочку там, він скромний хлопець, але він дуже красиво грає на гітарі. Там такі іспанські перебори, і я хочу зробити разом з ним творчий захід, щоб він мені акомпонував. Дуже красиво. Можливо, окрім творчого заходу, ще це зняти на відео, і щоб всі українці могли побачити в Ютубі. Так, але зараз люди трошки бояться висуватися зі своїх нірок, тому що наражати людей на небезпеку не хочеться. І в мене в Києві є локація, яка називається Мальфарня. Можливо, ви чули. Я її відкрила в жовтні. Тобто це такий майданчик зі сценою, де з середи по неділю відбуваються весь час презентації книжок, відбувались до карантину. І творчі заходи, і конкурси, і батли, і навіть там в день відбуваються психологічні курси різні, і все таке. Тобто і навчання якісь відбуваються, тренінги. Я забула ваше питання, яке ви спитали в мене. То можна, в принципі, всьому навчитися і все зробити гарно, щоб люди долучалися більше до літературних течій, не лише як автори, а й як слухачі і читачі. Так, ми ж боремось за слухача. Тобто нас приходять російськомовні люди, теж сидять, слухають. Я вважаю, що влюбити людину українську мову значно легше, якщо вона просто буде любити якусь класну пісню, яка в неї буде весь час повторюватися в голові. Чи вона буде слухати класну поезію, ніж тоді, коли там людину там якось там змушують чи роблять їй якесь зауваження чи ще. Бо я вважаю, що всього можна добитися через любов. Можна змінити позицію людини, погляди людини, її думку. Я просто знаю, як це відбувається поступово, якщо це робиться через заохочення, через любов. То я хотіла сказати, що в цій Мольфарні ми зараз припинили це робити, тому що через цей коронавірус, зараз так все стоїть на паузі. Краще дивитися поки в інтернеті, дійсно. Почекаємо, що буде далі, і знову відновимо. Ну, а нас, слухачі, ви можете теж дивитися в інтернеті, саме зараз, онлайн, на сторінках Суспільного мовника, Суспільне Запоріжжя у соцмережі Facebook і на YouTube-каналі. Також хотів би ще зазначити, що ви, окрім того, що можете нас дивитися, і ще й слухати на хвилях Українського радіо Запоріжжя. Друзі, до любові, до миру, до злагоди, до підтримки одне одного закликала наша сьогоднішня гостя, поетеса, лідерка творчого сектору, організаторка різноманітних творчих просвітницьких дійств. Читала власні вірші у нас в студії виїзній Мальва Гржанівська. Дякуємо, що завітали. Хай голосно звучить баян і ваш голос сьогодні. Приходьте послухати. Дякуємо. Якщо встигнемо, обов'язково це налаштовує на романтичний лад і на майбутнє, на позитив. Дякуємо. До побачення. Ми нагадаємо, що проспект Маяковського сьогодні знову працює для вас.
можете долучатися. Численні локації знаходяться тут. Толока 2020, літературно-музичний фестиваль триває. Ми чекаємо чергову гостю в нашій студії. Поки ми її чекаємо, нагадаємо, що ви зможете переглядати нас на кількох діджитал-платформах. Так, друзі, ще раз хотів би нагадати тим, хто тільки до нашої компанії долучився, долучайтеся до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя», до нашої офіційної сторінки «Суспільне Запоріжжя» у соцмережі Facebook, ну і також можна долучатися до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media задля того, щоб дивитися, читати всі матеріали, що пов'язані із Толокою 2020, адже Суспільне Запоріжжя є генеральним інформаційним партнером. Друзі, поки є час у вас на нас. Дивитися, поки ви там, можливо, збираєтеся їхати на Толоку, у нас іще одна пані в гостях. Це письменниця, поетка, громадська діячка, членкиня спілки письменників України, волонтерка. Марко, те, вітаємо. Вітаю всіх, друзі. У різних збірках українських ваших вийшли під... чогось іншого. Хотілося спробувати новий напрямок для себе і подивитися з чогось іще. І от... так, вовчу. Це стало, тому в мене дитинство. До ньому, власне, це моє. Тобто народилася від народження. Можна так сказати. Скажіть, доробку чи мав у вас така, що ви вважаєте такою найзнаковішою для чи вона все-таки ще попереду? Є така штука. Це дуже простий конкурс. Він мав назву «Пирож ртиці». Я стала фіналісткою в той момент, коли в мене було 6 років. Я нічого не писала чомусь, тому що в мене народилася молодша донька. Якось я випала з цього процесу і раптово виявила, що мої вірші потрапили в конкурс. Мої друзі це зробили. І це мене смикло назад до... власне, от це моя найдорожча. На вашу думку, чи потрібні взагалі такі конкурси для молодих поетів? Так, звісно, я вважаю, що потрібні. І, власне, ми робимо такий конкурс «Молода служба жінчина» в Харкові, тому що діток старше вчитися у людей, працювати зі словом і приходити на цей шлях не як аматори вже, а як люди, які знають, як правильно це зробити. Як зробити. А письменникам не хочеться чути критику в свою адресу. І це може стати тим кроком, коли вони просто зупиняться і не будуть вже далі працювати, так би мовити, словом. Це так от в радянські часи, так було все грубо, критика завжди була. Конструктивна критика дуже дорога в наш час, якщо людина має аргументовано пояснити іншій людині, де можна зробити краще, а не чому в неї погано. Я думаю, що це завжди всім допомагає. Буде тактовним і завжди критику сприймати. Хто був вашим критиком, до кого ви дослухалися? Ну, під час свого становлення як поетеси і письменниці у мене був мій вчитель, який мені допомагав своєю критикою. Це Віктор Степанович Бойко. Він, власне, займався у Харкові творчою молоддю і сам проводив «Молоду службу жінчину». Коли ви взагалі почали писати? Коли ви зрозуміли, що це ваше? Ну, як вам сказати? Що з дитинства, але ж ясно, що то були спроби, і це не можна назвати чимось. Я все життя любила книги, я виросла в бібліотечному фонді, і для мене це ж був такий світ особливої краси, історії, і можна було зануритись. Мені дуже хотілося бути дотичною, створювати. Я завжди любила розповідати історії, казки. Біля мене, як біля Боніфація, завжди були діти, які слухали. Тому я думаю, що це якось так само собою вийшло. Шановна пані Марко, чи є у вас улюблена тематика, з якою ви працюєте постійно? Чи все-таки будь-яка тема може бути у вашому творі відображена?
Правда, будь-яка тема може бути відображена, навіть якщо вона там болюча, не болюча, побачив щось, зачепився за якусь клаптик фрази, за шматочок, і вона вже тобі народжує цілий вірш. Або зараз найцікавіша тематика для мене – це людські долі, людське життя звичайних людей, які дивним чином перетинаються. От зараз працюю над романом «Дорогами, дворами» має назву він, і там, власне, про життя простих людей, які вміють бути супергероями в житті, роблять неймовірні речі, здавалося б, простим чином. Щодо інтимної лірики, як ви до неї відноситесь? Адже сьогодні на «Малій сцені» ви теж будете читати. Я добре ставлюся до інтимної лірики. Це велика частина вашої творчості чи маленька? Направду, ні. Направду, це такий проєкт цікавий, який придумав фронтмен гурту «Папа Карло» харківського, рок-гітарист які сьогодні і співак будуть... Василь Рябко. Да, він нас запросив в цей проєкт. Три гарні дівчини, класна музика жива, ми читаємо вірші ліричні, інтимні, можна сказати, місцями, а вони грають і співають. Це дуже красивий проєкт, який має право на існування, ми його возимо містами України, фестивалями, але це невеличкий шматок моєї творчості, тому що там всього-навсього 10 віршів сталих, які є включені до цього проєкту, а в основному я більше пишу щось філософське. Чи складно поєднувати вірші з музикою? Адже музика має свій темп, вірші – свій темп. Ось це поєднання. Як доходити до компромісу? А це як пазли. Буває, що ти чуєш музику, і ти вже знаєш, як ти покладеш на неї текст. Або, ну, а буває, ти трошечки стараєшся, щоб це зробити, але це завжди велика насолода і приємність, тому що то це неймовірно. То під підлаштовується ось під час виступу? А тут вже теж цікаво, тому що, в принципі, ми дивимося на те, як зробити кінцевий продукт кращим, щоб глядач його дослухав, прослухав і сприйняв. І залишив собі шматочок, там, частинку всередині. Тут це така співпраця, розбираємося по місцю. Ви сказали, що ви проєкт возите різними територіями. Як сприймають різні міста, містечка? Дуже добре сприймають. Ми возили його на схід, возили його на Західну Україну. Всюди возимо, добре сприймають люди, тому що це завжди красиво, коли поєднання гарної якісної поезії і хорошої живої музики. Це прикрашає. Чи відрізняються регіони ось у сприйнятті? Відрізняються, звісно, тому що, наприклад, здається, найменшу кількість глядачів ми зібрали в місті Торецьк, Донецької області. Да. Ну, але ті, хто прийшов, були задоволені. Ну, як пояснили, нам, і ми бачили це по попередніх наших заходах. Люди рідко ходять на подібні україномовні якісь виступи українські, там, крім, якщо, звісно, це не Сергій Вікторович, батько наш, Жадан, який молодець, спасибі йому. А так, в принципі, люди ходять, вони цікавляться, як це так, от, там, ви такі різні, як ви там гуртуєтесь. Як сприймають хлопці на фронті? Адже ви вони волонтерка. Вони чекають більшого. Вони чекають трошки більш, ну, як би, їм цікаво, що така інтимна лірика, але завжди дякую, тому що це просто красиво. Вони кажуть, як приємно споглядати, що гарні жінки читають красиві тексти під хорошу музику, це насолода. Просять нас записати це все, зробити в студії, щоб це було якимось таким от спільним цим. Ну, ми ніяк не дійдемо, думаю, що це наш наступний крок треба зробити. Так, треба спочатку виступати на толоці, потім вже записувати. До речі, ви почали вже згадувати, що ви їздите на схід періодично. З березня 2014 року ви долучилися до лав волонтерів для української армії. Чи залишається час, ви матуся, ви волонтерка, чи залишається тут час на творчість? Абсолютно творчість в усьому. Останнім часом я не їжджу на схід через ці карантинні заходи, але ми завжди, коли їх немає, веземо хлопцям музику, книги, перформанси, вірші. Тобто ми стараємося, ну, крім смаколиків, всього такого, тому що ми вважаємо, що дуже важливо розповсюджувати якісний український контент і вести його туди, де чекають. Навіть якщо в тебе там 3 глядачі або 5 в залі, вони чекають саме на тебе, тому що в них не меншої змоги піти послухати те, що роблять українські митці. Чекають і ваші глядачі на локації, чекаємо і ми, і наші глядачі Суспільного Запоріжжя, і слухачі теж. Що ви прочитаєте сьогодні? Можете зачитати? Можу зачитати. Добре. Дуже актуальний вірш для мене, написаний теж на карантині. Так вона чула колись давно, як говорили інші, так і тепер повторює вперто слово до слова. Навіть коли ситуація значно погіршується, все випадкове, робиться з нами, не випадково. Те, що застрижені і служить, на шиї дешевий хрестик. Те, що надійного в неї є, це ключі в кишені, де є таємниці, цінності всі, сакраментальні фрески, купка листівок, підписаних для навіженої.
Так, вона чула колись давно, так, віщуни співали. Тепер і сама виводить вміло мотив тужливий. Щоб розчули слова всі загублені і заблукалі, ті, хто поховані заживо на об'єктах режимних. Всі випадковості кояться з нами, не випадково. Слухай уважно, вставай та прямуй за нею. Запам'ятуй кожне безсмертні і прадавнє слово, що дістається тобі у спадок разом з землею. Це набуває цінності з кожним непрограним боєм. Це візерунком судинним під шкірою вибито. Всі твої вмерлі й загиблі назавжди будуть з тобою силами світлими чи охоронцями нібито. Дуже гарно, дуже філософське і лягає на душу. А скажіть, будь ласка, чи повинні люди, слухаючи ось подібні вірші, над чимось замислитись? Чи просто достатньо, щоб вони насолоджувались? Ну, як і поетичне мистецтво. Поетичне мистецтво, як і будь-яке мистецтво, воно має перед людьми ставити питання. Що це? Для чого це? Що я чую? Прислухатися, що я чую в своїй душі після почутого, після переглянутого. Я думаю, що це мистецтво, яке ставить перед людьми якісь питання, які якимось чином зараз їм важливіші, ніж інші. І добре, коли це перегукується і знаходиться відповідь. Чи були приклади, коли ось саме ваші вірші стали для інших людей ось цим шляхом у світле майбутнє? Чи просто для майбутнього? Навіть не світлого. Важко сказати, це краще питати, звісно, у слухачів і читачів. Були приємні відгуки щодо того, люди зрозуміли, що там треба помиритися, бо я хочу писати теж, а де знайти там натхнення, щоб прочитати, щоб глибше дізнатися цю тему, скажімо, про мову, чому 134 заборони, чому це все люди цікавляться. І ну, це класно, направду. Тому що... Що може порадити Мар'яна Даниленко, Марко Терен на молодим поколінням, які вчаться? Де брати натхнення? Ну, радити – це так собі ідея, тому що в кожного свій шлях радити – це. Тоді поділитися досвідом. Але Мар'яна Даниленко сказала б Марку Терен, що вона пішла вірною стежкою, і хай би вона йшла вперед і не здавалась. Що я хочу сказати тим, хто працює зі словом? Слово – це дуже такий крихкий і небезпечний інструмент. Треба вміти з ним вправлятися. І щоб з ним вправлятися, треба багато читати і аналізувати те, що ти чуєш прочитане. І, звісно, розширювати коло знайомств, знайомитися на таких прекрасних фестивалях, як Толока, з класними митцями, з глядачами, дружитися, фейсбучитися, і все це дуже допомагає. Поширювати добро. Якщо серед ось молодих поетів, саме зараз вони почули ваші слова, чи можете ви їм порадити, куди звернутися, щоб їх... слово почули інші? Дуже просто. Наприклад, я зі Слобожанщини, тому вони можуть там... звернутися, наприклад, скажімо, у нас є перший поетичний просто фест, де ми збираємо людей. Які хочуть поділитися своїми текстами. Взяти участь в боротьбі, дізнатися по тим відгуки, тому що ми даємо відгуки, направду, ми збираємо членів жюрі, які вже пишуть давно і добре, для того, щоб люди могли зробити роботу над, не те, щоб над помилками, але взяти користь цієї співпраці. Просто прийшов, почитав вірш, круто, типу, я переміг. А навіть якщо людина не перемогла, отримала,
Думаю, спілка письменників України в Харківській області точно вона проводить цю молоду слобожанщину. Це щорічний фестиваль для молодих літераторів, який має два тури. В першому вони аналізуються і потім розбираються. Писати. Ну а якщо робити якийсь крок, можливо, в інший бік звернути, теж непогано. Сьогодні ми чули, до речі, що це доволі таке класно звучить, дуже приємно. Членкиня спілки письменників України і волонтерин. Дякуємо, що були з нами. А можливо, і ми до вас приїдемо в Харків. Дуже дякую. Хто працює на проспекті Маяковського. Друзі, ми продовжуємо тему віршів, тему письменництва. Сьогодні ось і це буде просто зараз продовжувати. Авторка проєкту «Іронічна особа» Маргарита Архипова. Добрий день. Дня. Доброго дня. Що за проєкт такий «Іронічна особа»? В чому, власне, він полягає? В чому іронічність? І в чому іронічність? Насправді, псевдонім «Іронічна особа» в мене вже дуже багато років, і він з'явився задовго. До появи проєкту. Це був мій псевдонім в живому журналі ще колись, дуже давно, на початку ми там... письменницької діяльності. От. І згодом, там десь, напевно, 10 років тому я почала писати пиріжки. Пиріжки — це такий малий чотири без рими. Що сказати? Це, мабуть, що дійсно хороший. Це насправді виявляється досить складною логічною задачкою, бо в чотири строчки треба... Це як хоку в японі. Так, треба упакувати дуже багато сенсу, щоб це було класно. Який фідбек повинен бути від пиріжка? На мою думку, є два таких... як напрями, не напрями. Насправді, будь-який пиріжок має змусити задуматися хоча б на секундочку, навіть якщо він смішний. Бо зазвичай пиріжки бувають або дуже смішні, іронічні, або абсурдні, або щось ліричне, і от у мене, мабуть, так 50 на 50. Але загалом, в принципі, пиріжки, скоріше, асоціюються з якимось таким кумедним жанром. Але, ну, як на мене, хороший пиріжок все одно має змусити тебе вчитатися, перечитати його хоча б ще один раз і подумати над ним. Чи є певна тематика творів, ми вже так трішечки зрозуміли. А що на них надихає? О, насправді мені здається, що на пиріжки надихає буквально все навколо. Спілкування з людьми, ситуації, які трапляються в житті весь час. Це така форма рефлексії, коли ти переживаєш якісь події, і просто вони у тебе виплескуються в пиріжки, бо тобі так з ними легше жити. Пиріжки – це ваше особисте, чи це, можливо, і історії якихось ваших друзів? Ну, зазвичай, друзів теж. Це може бути що завгодно, бо це насправді була така важка тема для мене мамі пояснити, що
існує таке поняття, як ліричний герой, і не всі мої пиріжки про мене, бо зазвичай, якщо я пишу щось трагічне, вона дзвонить мені о 3-й ночі і каже, що сталося. А мама не питала, доцю, що ти робиш? А ви казали, пиріжки, а вона, боже, вночі пиріжки печеш. Ні, мама знає, що це, але бувають смішні ситуації, коли в фейсбучні групи пиріжків намагаються додаватися жіночки за 60, які шукають там рецепти, а там знаходять зовсім не рецепти, і тут буває кумедно. Скажіть, є найулюбленіший пиріжок з ваших? У мене є мій улюблений пиріжок. Я написала дуже давно, і він для мене такий просто дуже під серцем. Можу прочитати російською, на жаль. Дві паралельні прямі живуть в Євклідовому мірке і бігають пересікатися в мір Лобачевського тайком. Цікаво. Що надихнуло? О, трагічна любовна історія, як завжди. Виявляється, друзі, бачите, трагічна любовна історія може надихнути на дві паралельні прямі. Ну, дійсно, дві долі пішли паралельно. Доволі філософський підтекст. Я за освітою філософ, практикую скільки можу. Тоді зрозуміло. Чи можна написати пиріжок ось отак одразу? Зараз. О, насправді, це класно, коли люди вміють експромти. Я зазвичай на це потрібно хоча б 5 хвилин, тому я не думаю, що я так прямо вам сходу щось прочитаю, але... На пиріжках. Пані Маргариту, можна так заробити? Само... Ні, питання трішки в іншому. Але давайте зараз поговоримо про гроші. Якщо написати збірку пиріжків, чи дійсно воно буде актуальним для того, щоб збірку видати і отримати за це гроші, і порахувати плюс, а не мінус? У мене вийшло взагалом дві збірки, і я ще брала участь у кількох таких збірок багатьох авторів. Дві збірки я видавала за власні кошти не в видавництві, а сама як самодруком. Я можу сказати, що перша – це було тільки 300 екземплярів, і скоріше для знайомих, і це було таке хобі-хобі. А ось цю, яку я видавала зараз, це було вже 1000 екземплярів, такий досить серйозний тираж. І так, в принципі, на цьому можна заробити, якщо ти добре розумієш, хто твоя аудиторія, тому що у мене книжка, ну так вийшло, що я сама з Запоріжжя, і моя, ну, як я багато спілкуюся українською, але писати мені все одно легше російською. І наразі, ну, типу, російськомовну поезію, ще й такого специфічного формату, я її нікуди в якісь книгарні не віддавала, тому мені було треба одразу розуміти, що я зможу її сама якось через свій інстаграм продавати. Тому так, це був, скоріше, такий і фінансовий проєкт теж, не тільки як хобі. То потрібно бути готовим до того, що ти маєш бути і бухгалтером, і менеджером, і реалізатором, і все в одному обличчі. Так, і промоутером, і потім носити її на нову пошту. Ну, так, зараз це працює. Власне, питання, яке я хотіла поставити, чи можна на ваших пиріжках поворожити? Так, звісно. Це насправді найкращий формат, тому що вони дуже короткі, один пиріжок на сторінці, тому мені розповідали люди, які купували книжку, що вона в них просто на прикроватній тумбочці лежить, і вони зранку її відкривають на будь-якій сторінці, читають, сміються і йдуть. Давайте зробимо прямо зараз. Що, наприклад, потрібно задати цього? Чи потрібно поставити якесь певне питання? Задумайте питання і назвіть цифру від... Голос чи подумки? Питання можна подумки, а цифру від 5 до 236 – це сторінки. Ти перший. Ну, добре, зараз питання. 13. Врач говорит, дышите глубже, вы пережили сильный стресс. Не мне, а всем, кому хоть мельком столкнуться довелось со мной. Правда. Друзі, дійсно, в виїзній студії це можна рахувати, що це такий невеличкий стрес. Доводиться переживати за те, що відбувається, чи є люди, що всі можуть побачити, що відбувається. А ми спілкуємося з гостями, і нам теж класно. Сторінка 28. 28 сторінка, одну секундочку, 28. Друзі, ви теж можете приєднуватись до нашої компанії, візьміть книжку, яка поруч саме зараз з вами, і теж будемо ворожити. Чому б і ні? Сторінка 28. Я аналітик, логік, тактик по 43 минути в час. І чоловік гуманітарій в оставшиеся 26. Теж правда. Теж правда, друзі. Люблю аналізувати те, що відбувається. Сподіваюся, ви теж аналізуєте, що відбувається в вашому житті. А власне, як прийшла ідея ворожити на віршах на публіці? Ну, насправді, це була від початку, це була зовсім не моя ідея. Це скоріше таке
факт того, з чим я зіткнулася, коли почала видавати книжки. Я зрозуміла, що люди весь час ворожать на моїх книжках. Причому моя перша збірка була досить, ну, така, скоріше, підлітково мрачною. І я весь час переживала через те, що люди кажуть, ми весь час ворожимо на твоїй книжці. Я думаю, боже, там половина пиріжків про смерть, що ж вони там отримують? І цю я писала вже набагато позитивнішу, скоріше, навіть розуміючи, що люди будуть на ній ворожити. І хотілося зробити щось приємніше, ну, так, для людей. Щоб люди, скоріше, ну, бачили якісь позитивні історії, а не... Коли наживо зустрічаєтеся з публікою, чи часто просять поворожити, чи просто почитати щось? Ну, зазвичай я читаю, але періодично бувають такі моменти, коли я ворожу на книжці. І смішно, що я завжди переживаю, коли відкриваю сторінку і думаю, боже, такий пиріжок, що він може взагалі людині підказати, а людина каже, це саме воно. Бачите, сьогодні був чудовий приклад цього. Чи самі ворожите на... для себе? Для себе, так. Дуже рідко, дуже рідко. Чому? Ну, не знаю, на своїх пиріжках я просто... Ви усвідомлюєте одне, а поняття може зовсім бути іншим. Ну, справді так. Людина, кожна людина текст сприймає так, як вона хоче його сприймати, чи так, як він у неї відзивається. А я ж знаю, як я писала ці пиріжки, я знаю, що у мене в цей час було в голові, і це зовсім інший ефект. Ви сказали, що з прозою у вас не склалося. Ну, може, поки що не склалося. А окрім пиріжків, чи є більш такі розгорнуті вірші, ліричні, більш філософські? Я писала вірші і навіть зараз періодично пишу таку більшу поезію, але це така дуже, ну, як інтимна, напевно, річ. Я досі не видавала їх. Я трохи минулого року писала деяку, ну, певну кількість оповідань, і теж була думка зробити з них збірку, але поки що мені здається, що їх замало для того, щоб робити з них щось серйозне, тому... Ви вже так зазначали приклад маркетингу своїх пиріжків. Чи дійсно зараз молодому поету важко ось з маркетингом? Потрібна чималенька сума, потрібні певні зв'язки, щоб дійсно пробитися ось цей ареал художнього мистецтва? Мені здається, що навпаки. Зараз ми живемо в час, коли людині можна, навіть не маючи ані зв'язків, ані особливих грошей, зробити собі непогане ім'я. Чому? Тому що, по-перше, ми живемо в епоху соціальних мереж, коли людина може просто на своєму акаунті в Інстаграмі або в Фейсбуці знайти чималу аудиторію людей, яких вона не знає в житті, але які знайшли її саме за поезією. І я бачу, що зараз там молоде покоління, ну там люди, яким зараз 15, 17, 20, вони вже народилися в світі, де Фейсбук був завжди, Інстаграм був майже завжди, і вони вже, ну, якось вміють робити контент. Ну, здається, що це в них як прошите від початку. Мені треба було вчитися. Ну, у мене просто частина моєї роботи полягала в social media management. Тому я дещо знаю про саме просування там акаунтів в соціальних мережах. І це мені було, ну, на руку в момент, коли я хотіла просувати мій власний проект. Але мені здається, що зараз ці всі знання є усюди і можна досить класно просунути свій проект. Чи важливі лайки? Ось якщо вже так поговорити, тому що якщо у поета він не збирає лайки, це ж може бути тим кроком, що він просто це все закине. Скажу всім поетам, які зараз, може, десь чують мене і переживають через лайки. Хлопці і дівчата, знаєте, що лайки, наприклад, ніколи напряму не конвертуються в гроші. Більш того, ви здивувалися б, якби дізналися, скільки людей читають поезію і не ставлять жодних реакцій на неї. І, ну, напевно, це зараз в нашому світі нормально. А потім ти зустрічаєш людину, яку ти ніколи не бачив у своєму інстаграмі і взагалі нічого не підозрював. Вона каже, я твій величезний фанат. І ти думаєш, як? Чому я про це не знаю? Ну, от так це тоді зараз працює. Тоді як зробити так, щоб хай лайків буде і мало, але тебе будуть впізнавати і будуть казати, що я тебе читаю? Ось тоді де цей секрет? Ну, мені здається, тут ще має, окрім соціальних мереж, має бути і активна позиція, тому що можна долучатися до таких подій, як ця, або, ну, в кожному місті, насправді, мені здається, зараз в Україні є
події, де людина, поет особливо, може щось почитати, багато там вільних просторів і кав'ярень, проводять літературні вечори. І треба не боятися запропонувати себе, показати свою поезію і знайти якийсь відгук у аудиторії, бо насправді до аудиторії, до живої аудиторії треба виходити, тому що це, ну, максимально надихає, коли ти бачиш людей, які читають твої твори, і вони їм подобаються, ти розумієш, що це все робиш не для себе і не дарма, а, ну, справді маєш людей, яким це подобається. Ірина написала, що в наш час дійсно письменникам приходиться доволі складно, потрібно збирати кошти на друк або шукати спонсорів. Спонсорів не завжди вдається знайти. Потім книжки потрібно пороздавати по бібліотеках, і собі залишається зовсім мало, але продавати потрібно самостійно. Власне, теж поділилася власним досвідом. Чи велика конкуренція в сфері пиріжків, літературних пиріжків? Ну, в сфері... Можна так сказати, а, ну, не дуже. І всі вони... Це було моє... Просто подобалося писати, але це якийсь певно особливий спосіб. Зустрічаєш одну думку. Як ви починали презентувати себе? О, я поганий приклад. Я дуже соромезливий автор, максимально. І у мене була дуже смішна історія з тим, як з'явився мій аккаунт в Інстаграмі. Я прийшла... Моя перша книжка продавалася в бібліотеці «Ботан». Це був такий проєкт в Києві, вільна приватна бібліотека. І якось я прийшла в цю бібліотеку влаштовуватися на роботу. І мене взяли. Я дуже переживала на співбесіді. Я влаштовувалася керуючою бібліотекою. І думала, що, ну, у мене жодних шансів, але мене взяли. І тільки згодом, за 2 місяці, я дізналася, що власник бібліотеки – величезний фанат іронічної особи. І він знав, хто я на співбесіді. А я не знала, що він взагалі знає щось про мої пиріжки. Бо у них була моя книжка перша. І він її читав, і вона йому дуже сподобалась. І от ця людина, Олексій Іванов, був ініціатором того, що мені треба якось, хоч якось виходити назовні. Він сказав, ну, у тебе такі класні тексти, давай зробимо з цього проєкт. І він був, ну, як і надихав мене, і допомагав мені з першими кроками в моєму інстаграмі, і так, в принципі, все і вийшло. Але виходить, що я не презентувала себе. Я завжди дуже ніяковію, коли люди кажуть, там, ми тебе читаємо, я думаю, боже, ну, як це, ви десь знайшли мій аккаунт. І весь час, ну, там, коли в мене була перша 1000 підписників, я думала, та ну що там 1000, зараз їх там 14 тисяч, я думаю, та що там 14 тисяч, ну, типу, мені завжди трошки. Тобто соромоязливість – це, в принципі, непогана риса. Напевно, так. Я насправді, ну, це така особиста дуже думка, і я думаю, ну, я вірю, що люди, які просувають себе класні, і вони роблять велику справу тим, що у них є такий талант ще й розказати про себе класно, але... Я дуже недолюблюю деяких поетів, яких набагато більше таланта просувати себе, ніж таланта писати вірші. Це таке. І я завжди переживаю, щоб я не була таким поетом, який буде казати, я талановита письменниця, а всі будуть такі, боже мій. Всього має бути порівну, і можна приходити навіть на подібні фестивалі і теж долучатися, презентувати себе. Так, давайте так. Зробимо перформанс саме зараз в прямому ефірі Суспільного мовника. Зробимо так. Кожен, хто саме зараз переглядає сторінку у соцмережі Facebook «Суспільне Запоріжжя», загадає собі якесь питання. Я на себе вже візьму відповідальність загадати вам сторінку, і ви наворожите всім той, хто переглядає саме зараз. Давайте. Тож, друзі, у вас є декілька секунд, щоб поставити питаннячко. Питання не ставте про гроші, там про щось іще, хоча... Хоча можете поставили питання, тепер давайте... 103 сторінка.
так як ми лунаємо на 103,7, на жаль, 1037 сторінки у вас в збірці немає, будемо на 103 орієнтуватися. Вселенная остановилась и смотрит прямо на меня. И как попкорн в кинотеатре роняет звезды в темноте. Друзі, тож, мрії, я так розумію, що мрії будуть здійснюватися. Це нам наврочила наша гостя, нам, вам, усім, хто нас дивиться і чує. Маргарита Архипова, письменниця, авторка проєкту «Іронічна особа». Дякуємо, що завітали. Дякую вам. Вдалого ворожіння. Дякую. Побачимося з вами приємно. В майбутньому так само. Mm-hmm. Можете приїжджати до нас на студію, а ми можемо приходити до вас слухати клас. Тут на Толоці 2020. Дякуємо. Ну, а ми ж далі продовжуємо, друзі, прямий ефір у соцмережі Facebook «Суспільне Запоріжжя» та на YouTube-каналі. Долучайтеся, також можна долучатися і до Українського радіо Запоріжжя, але вже, на жаль, не наживо, як саме було у нас о 18-й годині. Долучайтесь, дуже багато чого цікавого відбувається. Ну, і відбувається дуже багато чого цікавого і на літературно-мистецькому фестивалі «Толока-2020», де «Суспільне Запоріжжя» є інформаційним партнером. Друзі, долучайтеся. Долучився до нас наступний наш гість, український поет, прозаїк, драматург і перекладач, блогер. Музикант, в першу чергу, тому що Юрко Журавель у нас тут. О, Боже, я не туди подивилася. Перевернути. Перевернути. Друзі, так, пізнав, тому, все дуже... буває, все я буває. Я дуже вас часто слухаю. Зустрілися знайомі. Боже, які люди, да. Бачите, я так... Придурки є і в Запоріжжі, це круто. Друзі, перевернула я все-таки аркуша, дійсно, музикант. Юрко Журавель. Ад Вінта. Так. Ми не будемо ад Вінта виходити, ми будемо говорити. Ну, давайте спробуємо. Як поєдналися, презентація проєкту «Знай наших», як поєднується стільки іпостасі? Художник, музикант, актор, фронтмен гурту, громадський діяч, ілюстратор, сценарист, всі ці іпостасі? Секс-машина в ліжку навіть, досить непогано ще досі. То у мене вагітна дружина разом зі мною тут. Якби але сьогодні у вас концерт, тому треба пам'ятати про це. Що, тому, що в Запоріжжі сексом займатися не можна, так? Дівчата просто можуть налетіти, дружина, мабуть, буде незадоволена цим. Ну, так. Є давайте, мабуть, поговоримо все ж таки про літературу. Так, «Знай наших», що це таке? Література і «Знай наших» проєкт, взагалі, це велике, вже можна сказати, таке творче об'єднання, яке включає в себе і календар «Знай наших». Ми почали цю штуку з 2008 року. Я почав малювати портрети великих українців, збирати їх по 9 чоловік на кожен місяць, писати їхні там золоті фрази, з іншого боку інформацію трошки про них. З'явився календар. Він набрав обертів, тобто спочатку ми там випускали невеличкими тиражами, там по 5-7 тисяч. Зараз я навіть вже боюся назвати, якими тиражами він розходиться всією Україною, навіть українською діаспорою, і навіть Австралії, Канади, Америки, і це дуже приємно. От. І крім того, що є просто портрети і невеличка там інформація, яку можна вставити в календар, виникла ідея зробити книгу, ілюстрована книга «З найнаших», де я цікаво і весело ілюструю найяскравіші моменти з життя українських поетів, художників, вояків, воєначальників, знову ж таки, гетьманів, лицарів, від самого початку до наших сучасників. Тобто від там від Ахіла, наприклад, і аж до Миколи Ляховича, мого друга, який досі живе в Києві. З яким принципом обираєте цих персонажів? А це перша книга. Тобто, поки що, відверто скажу, планували ми спочатку зібрати їх там 200-300 чоловік, тобто їх досить багато. От, але коли ти відчуваєш, що вже зараз і сьогодні ми програємо гібридну війну, і я маю на увазі проти росіян, от, то ти розумієш, що вже зараз треба робити, час проходить, і ми вирішили випускати такими порціями, і от поки я от там вийшла ідея там намалювати, наприклад, там Ахіла, як він змагається з тендерськими кентаврами, да, там на території десь там біля Криму, от, намалював,
там цариця Амага, так само яскрава історія з дитинства Котляревського, та сама Леся Українка, Тарас Григорович Шевченко, який зараз би, наприклад, був. Я б згадав, що, наприклад, там дуже любили молодого Шевченка жінки, але він, якби жив в сучасному часі, він, мабуть, був би чемпіоном селфі, тому що Тарас Григорович намалював за своє життя 74 автопортретів. Уявляєте собі, як людина любила себе? Зараз би він фоткав і був би, мабуть, чемпіоном в інстаграмі. От такі самі історії. До речі, це різні автопортрети. Є навіть оголений Тарас Шевченко, якщо так, ви вже є така штука. Про тобто тематику. Любив себе не тільки обличчя, а все своє тіло. От. І от такими цікавими історіями викладена вся перша книга і з найнавших. І от відверто скажу, ми видали буквально півроку тому 15 тисяч, і вже залишилось, мені здається, там штук 300 десь. Тобто будете ще перевидавати? Так, перевидавати. Зараз з'явиться вже друга книга через десь там місяць 4. І, звичайно, що треба буде перевидавати постійно, доповнювати. І, крім того, скажу, що наша така цікавинка, за місяць-півтора з'явиться мобільний додаток з найнаших. Тобто в нас там є такі герої, гіди, мультяшні такі Руся Вінчестер, Мірко Шпінгалет і Зиновій Нестор Шухлядко, які в мобільному додатку з найнаших зможуть показувати відеоуроки, мультфільми, скрайбінги, там майстер-класи. Так само там Мірко Шпінгалет у нас робить аудіо розповіді для дітей, які не вміють читати, або, наприклад, там, для сліпих. І так само Зиновій Нестор Шухлядко у нас проводить вікторину, такий, можна сказати, як екзамен веселий для тих, хто хоче перевірити своє знання з історії України. Скажіть, будь ласка, ось перша книга і друга чимось будуть відрізнятися? І чим саме тоді? Персонажами, можна сказати. Звичайно, що ми намагаємось їх розфасувати, так сказати, можна, від по історії, від тих, хто давніше жили, і до наших сучасників. Так само, що там наступна... Кількість буде однакова? Чи приблизно друга книжка, мені здається, ми вже там набрали їх там десь 62, тобто перша в нас, здається, там 49. Ой, я вже точно не пам'ятаю, відверто кажучи. Ну, більше буде в другій. Більше в другій. Там, ну, і ми вже готуємо і третю навіть. Тобто вони так приблизно між собою будуть схожі. В другій книжці ми вже будемо говорити про наших відомих богатирів: Іллю Муромця, про Киящека і Хорива, про Атілу, якого, до речі, багато хто вважає не нашим. От, а насправді він народжений, до речі, на території Черкащини сучасної. От, тобто маємо згадувати, пам'ятати нашу історію, і цим якраз і займаємося. В одному з інтерв'ю ви сказали, коли я бачу, як у нас викладають історію, і що діти все гірше і гірше здають ЗНО, це мене дуже обурює. В іншому, зараз я відчуваю, що на мені відповідальна місія виховання майбутнього покоління. Я хочу, щоб вони були вільними творцями власних щасливих доль, щоб відчули, наскільки приємно творити і перемагати. Чи може, власне, проект «Знай наших» дійсно втілити вашу місію і змінити ситуацію на краще? Ну, це я іноді так пафосно можу говорити, відверто кажучи. Насправді я трошки веселіший. Тут можна, да, так веселіше говорити. Ми виконуємо... Ну, судячи з вашої творчості гурту «От Вінта», там... Звичайно. Так, справа в тому, що, щоб, як би це так м'якше сказати, пробити цей дитячий череп, да, і туди закласти правильну інформацію, от, то треба намагатися робити більш такі радикальні, можна сказати, трошки навіть рокерсько-агресивні всякі такі засоби. Тобто я вважаю, що і рок, і мультфільми, і майстер-класи якісь там. Якщо воно драйвове, класне, цікаве, то воно буде заходити дітям. І, тобто історією якраз мають займатися такі люди, як я, тому що я хуліган досі. Тобто я відчуваю в собі цей драйв, і тому ми досягаємо успіху. Відверто скажу, що проєкт «Знай наших» досить успішний не тільки на теренах України, а і... Тобто, наприклад, в Монреалі, навіть на французькій території Канади, ми на виставці досягли дуже великого успіху. Тобто нам
мало того, що ми продали дуже багато книжок, ми там і була яскрава презентація, дуже багато було людей. Уявляєте собі, величезна купа різнокольорових діток, не українців. Тобто це франкомовні канадці, які з задоволенням купляли наші книжки, звичайно, перекладені вже англійською мовою. Це було дуже драйвово і класно. І скажу таку штуку, що, на мою думку, якщо вся наша українська культура від дитячих мультиків, самих примітивних, до дорослої порнографії буде українською і україномовною, ми відбудемося як держава. Скажіть, будь ласка, яких постатей от ви прадили серед усіх численних персонажів, які є в вашій книжці, в вашому проєкті, все-таки радили б обов'язково знати сучасній молоді? Зрозуміло, що всіх. Да, звичайно, але відверто скажу, що на кого рівнятися? Треба знати героїв свого краю, локального, я маю на увазі. Якщо ти будеш оці патріоти, такі, які рвуть на собі вишиванки, да, і шаровари. От, я їх не дуже розумію. Тобто, в загальному я люблю Україну. За що ти її любиш, чувак? Хочеться сказати. Я маю на увазі, що ми маємо бути патріотами перш за все маленьких осередків. Тобто, все починати треба з сім'ї. Свого під'їзду, якщо ти живеш багато по Поліхівці, району області. Тобто я, наприклад, знаю і пишаюся героями, які народилися на моїй землі. Ніл Хасевич, величезний, потужний художник-пропагандист УПА, князь Острозький, який з об'єднаним військом Великого князівства Литовського 506 років тому переміг московське військо, яке там десь більше ніж в 6 разів перевищило за чисельністю. Якщо кожен буде пам'ятати про героїв своєї землі, це буде дуже приємно. До речі, справа в тому, що на цьому форумі буквально за 20 хвилин до моєї зустрічі з читачами до нас підійшов студент. Не такий, як підійшов щойно, коли ви починали інтерв'ю. Щось таке. Ні, це ж корифей. Ви потім ще з ним зараз будете писати історію. Ми всі виглядаємо як дебіли, насправді ми дійсно корифеї. От, то він відкрив форзац. У нас, я з собою забувся про цю книжку, але ж це по радіо, да? Чи це... Телебачення і Ютуб. Тоді всім привіт. Круто, блін, я не знав, я думав, що це на радіо. Нічого. От, ну то я поясню так, на пальцях. Відкриваєш коли книжку, на самому форзаці у нас є карта України і такими, можна сказати, як ця штука називається, такими значками, геолокаціями ми позначаємо, де народився там, наприклад, Котляревський, де народилася Леся Українка, Тараса Григорьовича Шевченка. Минулого і сучасності. Так, звичайно. Ну і на карті зразу помітно, де, в якому районі народився той чи інший персонаж, звичайно. І виходить так, що хлопчина підійшов, і він подивився на цю карту. О, а я із Одеси. А що тут нікого із Одеси нет? От, я питаю хлопця, ну, назвіть, будь ласка, ваших героїв або видатних особистостей з Одеси. Ну, там, Мішка Япончик. От. Що, навіть Ришельє не згадав? Ну, Ришельє ж француз, в принципі. Але що? Да, але засновник Одеси. І було би класно, щоб людина знала, що саме слово Одеса набагато новіше, ніж слово, наприклад, там, Хаджибей, що воно насправді з кінця в початок читається, як тут є вода, що воно насправді стібнувати трошки. І було б непогано, щоб ми згадали більш глибоку історію, і що Одесі насправді цього року не 250 років, а набагато більше. Скажіть, будь ласка, ось ви зазначали, що повинні знати локальних героїв. Чи може бути локальним героєм спортсмен, музикант? Звичайно. Це вже сучасні герої. Звичайно. Було б класно, звичайно, щоб це був повноцінний спортсмен, громадянин, повноцінний патріот, тобто не такий, як Усік. Ну, така, здавалось би, кулаки тверді, а в мізках м'яконька вата. От, і незрозуміла його громадянська позиція, так само і Ломаченка. А спортсмени є патріоти, знову ж таки... Василь Верестюк.
Так, можна навіть сказати, і Василь Вересюк. Його політичне уподобання я зараз не розділяю, тому що він там все ближче і ближче якось там останнім часом до нашого сучасного президента, якого я не дуже полюбляю, відверто скажу. От. Але він зараз не про політику. Да, ми не про політику, да, добре. Але він залишається героєм Ірини Мерелені, тобто перша наша борчиця, да, ця штука називається. Тобто є дуже багато потужних патріотів, які володіють класно українською мовою і разом з тим сильні і м'язами, і швидкістю, і всім іншим. Тобто, звичайно, і сучасні художники, письменники. І знову ж таки, вояки, які зараз є учасниками російсько-української війни. Той самий Забродський, його, до речі, намалював, він є в календарі з найнашим. QR-коди в книжці є? Так, звичайно. Що по ним можна считати? По QR-коду в книжці з найнаших можна вже зовсім скоро завантажити буде мобільний додаток з найнаших. Знову ж таки, по QR-кодам, які знаходяться на календарях з найнаших, можна буде собі, до речі, зовсім класно, що ви нагадали, бо я забувся, можна буде собі замовити футболку з найнаших, тобто з'явився такий ще один додатковий проект. Стимул. Да, я, можна сказати, почну з самого початку, я намалював собі футболку з портретом, пам'ятник якого знаходиться отут в Запоріжжі, Святослав Хоробрий, він народився в травні, до речі. І я так само народився в травні, і я от вирішив собі зробити футболку. Це не ця. Святослав Хоробрий, народжені в травні, хоробрий і славні. Таку саму захотів барабанщик гурту Твінта, потім мій кум, сусід. І тобто ви змінили свої жовто-чорні... Ні, на концертах ми виступаємо в наших. А коли я займаюся проектом з найнаших і в повсякденному житті, я от ношу такі от футболки. Потім в червні такі, як там Іван Багун, там народжені в червні коханці майстерні, там далі в нас народжені в липні в бою непохитні. І тобто на кожен місяць є свій персонаж. Тобто крім того, що є книжки, є і футболки на кожен місяць. Друзі, тобто з найнаших це проєкт патріотичний, проєкт сучасний, проєкт пов'язаний із минулим і з майбутнім. Крізь віки, можна сказати. Ну, на цьому, зокрема, робив акцент наш сьогоднішній гість, музикант, фронтмен гурту От Вінта, художник, актор, громадський діяч, сценарист і багато-багато-багато-багато ще хто, Юрко Журавель. Пізніше буде трішечки нижче за локацією, за нашою концерт гурту От Вінта. Казав наш гість, що не зрадили своїм жовто-чорним кольорам. Приходьте і пересвідчиться. Дякуємо, що завітали. Успіхів в вашому проєкті. До нових зустрічей. Дякую, до побачення. Друзі, долучайтеся до нашої компанії, до соцмережі Facebook Суспільне Запоріжжя, до YouTube-каналу Суспільне Запоріжжя, задля того, щоб дивитися трансляцію з проспекту Маяковського, де саме зараз відбувається літературно-мистецький фестиваль «Толока 2020», де Суспільне Запоріжжя є генеральним інформаційним партнером. Друзі, так, сьогодні останній день виїзної студії, власне, і ми наголошуємо на тому, що ми не перериваємо наші ефіри, будемо суспільне, буде дізнаватися про те, що відбувається на проспекті Маяковського. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими гостями. В гостях у нас Олександр Ірванець, український поет, прозаїк, драматург, перекладач і блогер. Ось так багато ми... Ніколи мене ще... Останнім словом мене ще ніколи Але не у вас називали. Дуже багато публікацій на соцмережі Facebook. Ви теж осучаснюєтеся, стаєте більш сучасним. Сьогодні ви презентуєте збірку п'єс 3+2, видавництво «Люта справа». Так і є. Я нормально сижу до мікрофону? Так, все чудово. 1985 року ви разом з Юрієм Андруховичем, Віктором Небораком заснували літературне групування «Бубабу» – бурлеск, балаган, буфонада. В одному з інтерв'ю в 19-му році ви зазначили, що якби не це, то українська література була б значно бідніша. Який внесок, власне, «Бубабу» в літературу і сьогодення у групування? Ну, я, чесно, не пригадую, коли я це казав в інтерв'ю, але я знаю, що багато критиків так вважають. Бо самому себе хвалити, ах, наш внесок, начебто я до такого ніколи не опускався. Але якщо ви подивитеся і інтернет-публікації, і публікації паперові, то, мабуть, про це все-таки писали декілька українських критиків. Тобто є таке. А якщо ні, я не знаю, мені можете заперечити. Але справді ми почали це в 85-му, і то були зовсім інші часи.
то були настільки інші часи, що навіть важко вам це пояснити. Наприклад, у книгарнях було повно книжок, в тому числі українською, в тому числі віршованих, і на 90% це було сміття. Ось, ми вирішили якось щось із цим робити, і ось уже навесні було 35 років, як ми зібралися і вирішили щось із цим робити. Що саме робити? Писати що ви робите? Добрі вірші. Навчати інших? Ні, я не збираюся нікого навчати. Я пишу свої вірші так, як я їх пишу, але я не можу впливати на інших. Ми всі троє, Небурак, Андрухович і я, писали, як мені здається, добрі вірші. Про що писали? І, можливо, чи змінилася тематика ось часом, адже вже скільки років. А в поезії важить тематика, по-вашому? Ну, можливо, для когось і так. Для кого? Для того, хто, можливо, починав з одного, в суспільстві була інша тема дуже актуальна. Потім змінилося, адже 85-й рік, 91-й. Різні ситуації, 2000-й, 2004-й, 14-й. Мені йдеться не про тему. Ну, звичайно, в 85-му році ще не було навіть катастрофи на Чорнобильській АЕС. Звичайно, теми змінилися. Йдеться не про тему, йдеться про стиль, про манеру писання, про те, як ми писали. А ми писали інакше, ніж наші попередники. Мені важко пояснити це на пальцях. Я би мусив вам прочитати лекцію, розповісти, як писали попередники, навести десь кілька десятків віршів цитат, а потім так само кілька десятків віршів цитат із нас. Я не можу цього зробити в цьому ефірі. Повірте мені на слово, ми просто писали інакше. Ви вірите мені на слово? Вам так. Дякую. Дивлячи ваші очі, я вірю. Які ваші п'єси вже ставилися в Німеччині, в Польщі? Із цієї збірки, яка вийшла, значить, там є, чому вона називається 3 плюс 2? Там є три мої давніші п'єси, і вони невеликі за обсягом, але й вони ставилися. Маленька п'єса про зраду, це взагалі моноп'єса для однієї актриси, вона ставилася в Німеччині, вона ставилася в Польщі, вона ставилася в Україні, останній раз в Херсоні, до речі, ставилася в театрі державному, режисер Сергій Павлюк. Мої п'єси також йшли в Філадельфії, в Сполучених Штатах, у професійному театрі. Ну і крім того, мої п'єси виконувались на Балканах, у Хорватії, в Боснії і в Словенії. І в Казахстані ставились, але я маю одну мою п'єсу, перекладену німецькою, і вона в Казахстані є, там велика німецька діаспора ще досі. І там є Deutsches Theater Almaty, німецький театр Алмати, і ось вони німецькою мовою в Казахстані грали мою п'єсу. Ви зазначили, що одна п'єса прикладена німецькою мовою, а в інших країнах якою мовою вони йшли? І не одна, як мінімум німецькою перекладені дві, і так само дві чи навіть уже три англійською. Ну і відповідно хорватською перекладено 3, 4, 5. Тобто різними мовами. Так, досить. А українською мовою де, окрім України, вона звучить? Вони звучать. Ну а навіщо воно має звучати десь крім України? Якщо в Канаді, скажімо, для діаспори. Ні, не знаю, мені невідомо. В Канаді мої п'єси не ставились. Але ви розумієте, українською її могли зіграти в тих самих Сполучених Штатах. Але її грали англійською в професійному театрі американському. Тому що зібрати 20 діаспорян і розіграти п'єсу на аматорському рівні – це не важко зробити. Але навіщо? Хотілося, щоб вона була якісно поставлена. Хотілося, щоб вона отримала розголос. В Україні сьогодні де можна подивитися ваші п'єси? Ну, на жаль, ніде. Останнім часом режисери набагато більше звертають увагу на мої переклади. Я також перекладаю. Я переклав десь до 20 п'єс, зокрема з польської. І ці п'єси йшли в Києві в Молодому театрі, і в Харкові в театрі імені Шевченка, і в Рівному вони виконувались, і в Луцьку. Але це переклади з польської. Недавно, ну як, уже буде скільки, 3 роки, як помер такий польський драматург Янош Гловацький. Це дуже відомий драматург. Мабуть, після Мрожика це їхня найбільша зірка. І я переклав його 6 п'єс. І ці деякі з них, 2 чи 3, йшли на сценах згаданих міст. Скажіть, будь ласка, чи важко писати п'єси? Чи
це йде звідкись? От у нас була в гостях нещодавно пані Маргарита, вона казала, що потрібно підключитися до якогось вищого каналу, і все лягає. Це молода авторка, вона пише вірші. Ага. Ну, я теж пишу вірші. На жаль, я не хочу ображати пані Маргариту. Вона я не знайомий з її творчістю. То що вона казала, куди вона підключається? До якогось вищого каналу, що натхнення йде нібито звідкись. А як? А де в неї портал підключення? Вона не казала? Не казала. Ну, бачите... А ви як, працюєте довго над п'єсою? Я теж пишу вірші, як і пані Маргарита, дай їй Бог здоров'я. І, очевидно, вірші пишуться одразу. Один з моїх вчителів казав, вірші пишуться головою. Ти можеш на ходу ось тут пройтись проспектом Маяковського, до речі, так, і скласти вірша, і він буде зграбний, принаймні я це можу. А цей мій вчитель казав, а проза, але це стосується драматургії, вона пишеться не головою, вона пишеться протилежним місцем, тобто біля неї треба сидіти. Великий текст, а драматургія і проза – це великий текст. Він тебе забирає, і дуже часто не він тебе веде. Тоді як над віршем ти пануєш, то великий текст, він починає з тобою витворяти всякі штуки. Він може піти не туди, куди ти хотів. Тому п'єси і прозу писати, ну як важко. Чи можуть герої жити власним життям? Ну про що я й кажу. Тобто логіка тексту завертає тебе туди, куди ти не збирався вийти. Чи було бажання переписати якісь моменти? Я не люблю. Я знаю, що часом треба, я не люблю переписувати. Я не люблю повертатись до старих творів, мені легше сісти написати новий. Тобто, я дуже мало, інколи, я зовсім трішечки косметично переробляв свої давніші твори, але дуже, дуже трішки. Це, мені здається, що от як я його випустив, от воно таке вже є, вже нема чого туди додавати. Краще, легше написати новий. Пане Олександре, ви трішечки почали життя в Фейсбуці, як багато хто зараз в соцмережах живе. Трішечки, вже 10 років я у Фейсбуці. Дописуєте там так. Я менше скажу одразу, але я там здебільшого по роботі. Ви там дописуєте і скажіть, от зараз сучасно люди стають більш такими мережевними, скажімо так, більше в інтернеті проживають. На вашу думку, чи потрібна сучасним українцям драматургія, наскільки вона цікава, чи все-таки вони шукають щось більш легкого, такого розважального якогось контенту? Ну, це питання ваше стосується не тільки драматургії, а чи потрібна література взагалі, романи, повісті, вірші. Ну, мабуть, потрібна. Люди, звичайно, всі сидять в мережах, от і у вас мобільник зараз відкритий, я бачу, і ось тут, якщо пройтись, але при цьому люди ходять в театр. То як ви вважаєте, потрібна драматургія, якщо люди сьогодні ходять в театр? Ходять, але минулого року, коли я була на виставі, самі ж актори, після вистави ми спілкувалися з ними. Вони а казали, ви одна що... були в залі, чи були якісь люди крім ні, вас? Ні, на тій виставі, на якій ми були, на щастя, було ще було кілька, багато, кілька людей. Ну, багатенько так людей, не повна зала. І актори кажуть, що все-таки падає інтерес до театрів таких, якими ми їх знаємо, класичних театрів. Знаєте, коли 100-120 років тому з'явилося кіно, всі газети теж кричали, кіно поховає театр, тому що всі будуть себе дивитись на екрані, і ніхто не піде в театр. Ну, якось пройшло 100 з лишнім років, кіно стало хорошим, повноцінним жанром, ми всі любимо кіно, я думаю, ви любите, і я люблю, а театр не помер, навіть в Запоріжжі театр не помер, не кажучи вже там про Київ, Нью-Йорк, Париж, Варшаву, так? Ну, то, мабуть, якось, ну... Тобто кожна літера... Ну, хоча зала й не повна, але якісь люди кожен ходять. Кожен жанр може знайти свого глядача, слухача, читача, тобто свою аудиторію. Ну, мені здається так. Ну, мені важко уявити, щоб зараз люди не пішли в театр, тому що масово сидять в мережах. Тим більше, що зараз, друзі, є ще можливість переглянути вистави онлайн. Про що йтиметься сьогодні? Кілька слів і будемо вас відпускати, адже у вас презентація. Ага, дякую. Ну, у мене вийшла книжка, я просто лишив свій наплічник там, я б зараз на камеру її показав, але ну вже не дасться. Я розповім про книжку, я почитаю якісь епізоди з п'єс, ну і спробую її якось, як це називається, прорекламувати. Привернути увагу так, до драматургії. Заохотити людей до читання.
Десь так це буде, я сподіваюся. А як воно піде насправді, не знаю. Тож бажаємо вам успіху, вдалої презентації і до нових зустрічей. Дякую. Друзі, дякую. Олександр дякую. Ірванець, український поет, прозаїк, драматург, перекладач і блогер, був у нас в гостях на проспекті Соборному в нашій виїзній студії. Дякуємо дякую. Ще Слався раз. Запоріжжя. Це все, друзі, в рамках літературно-мистецького фестивалю «Толока-2020», де Суспільне Запоріжжя є генеральним інформаційним партнером. Долучайтеся, звісно, до нашої компанії і, звісно, долучатися будуть і наступні наші гості. Презентуй, хто вже не забаром. За декілька секунд з'явиться ось на цьому місці, де тільки що був пан Олександр. За декілька секунд до нас долучається Касандра Римський, я так дивлюся. Але ще у нас чекає Андрій Кокотюха, нагоди з нами поговорити. Не знаю, хто з них перший до нас долучиться. Власне, Касандра долучається до нас перша. Добрий день, чи вже вечір, власне, як минули літературні ваші читання, ваш перформанс? Перформанс буде вже ось незабаром. Да, у нас були літературні читання, пройшли вони, ну, я б сказала, що добре. Ми трошки запізнилися, ну, тому що люди не одразу прийшли, але потім було все дуже добре. Ще буде інтимна лірика, концерт. Прочитайте щось зі своїх творів. Це частина перформансу «Інтимна лірика», вірш називається «Веселий Роджер». Від нього не як від ста пробирає, а так ніби випила 600 усі. У нього карі піратські очі і зіниці, як мигдальні горіхи. Його хочеться записувати, навіки залишити у часописі. І коли він на мене дивиться, я ніби з лазнів і головою у кригу. А якщо притулитися ближче до нього, то ніби спуститися до піраній. Розчинитися желатином у солодкій молочній драглі. Він щодня за свою перлину оживає і знов помирає. І вертається з-під уламків захоплених кораблів. Неможливо з ним наговоритися, неможливо з ним намовчатися, неможливо йому не відкритися і забути всі пестощі й дотики. Я лише подивлюся на нього і побачу у його очах усе, що не пишуть енциклопедії, антології та періодики. То щоразу, коли він йде в море, не відчувши жодного краху з тим, що навіки бере із собою і ніколи вже не поверне. Не шукає собі охоронців, але з ним всі назавжди під захистом. І кожна крапля блакитної крові проростає терновим зерням. Тож, коли він прийде під прапором, мов під знаком веселого Роджера, нездоланний і непохитний, вже тепер не стиснений фатумом, я так хочу від нього творити, створювати, народжувати. Доки Всесвітовець існує, доки я і сама існуватиму. У нас дуже нещодавно теж у виїзній студії була Мальва Кржанівська. Mm-hmm. Я в неї запитував з приводу ось перформансу, під який музичний інструмент вона ось вважає інтимну лірику. Mm-hmm. Хотілося б вам теж запитати, тому що ви будете на одній сцені. Ну, у нас проєкт називається «Інтимна лірика під баян», то, звісно, ми ж без баяна ніяк. А під що полюбляєте працювати? Ну, коли я працюю сольно, то у мене є піаністка, і вона грає на фоно, і ми там, ну, експериментуємо, вона академічна піаністка, і ми там можемо змішати Шопена там з сектором Газа, ну, щось таке робити. Імпровізуєте, чи це вже Ні. гарна імпровізація? Ні, це не імпровізація, це підготовлені всі треки, тобто ми сідаємо і прописуємо, як у нас, що буде. До імпровізації ви не залучені взагалі, чи інколи полюбляєте це теж робити? Ну, я вам чесно скажу, пару разів було, і це було у 17-му році на фестивалі «Атлас Вікенд», я тоді була з ціпком, тому що в мене була зламана нога, і, ну, так виявилося, що я жила в Харкові, а піаністка в Києві, то ми зустрілися вперше вже на фестивалі, і це була імпровізація, і чесно вам скажу, це було не дуже добре. Тому все ж таки я намагаюся... Скільки часу потрібно на підготовку? Адже, знову ж таки, якщо зачіпати перформанс, і музика, і вірші мають різний такт. Угу. Як підлаштуватися? Ну, дивіться, часу... Це залежить від того, до якого концерту ми готуємося. Якщо це якийсь серйозний фестиваль і довгий виступ, то це, ну, чесно кажучи, десь місяць. Тобто це треба відпрацювати і... Багато разів спробувати там з'ясувати, де що йде так, а де не так, а воно дуже часто йде не так. Якщо це просто там сольний концерт, ну, пару тижнів десь. А щодо такту, ну, ви ж розумієте, що музику треба підбирати. Ну, от я починаю читати, а піаністка в мене починає підбирати музику. Вона має зазвучати всередині? Ну, ви знаєте, я думаю, що...
не стільки всередині, це треба дуже довго і нудно обирати. Тому що якщо ми всі почнемо робити те, що у нас звучить всередині, то я боюся, що буде страшний бардак. От я вам чесно скажу. Має бути якийсь регламент, якесь розуміння того, що ми робимо, як і навіщо. Ну, якось так. Друзі, можна почути і побачити ще Касандру Римське і з колежанками. Вже за 9 хвилин. Вже, власне, зовсім за годину і 9 хвилин ще буде час. Дякуємо, що завітали. Що порадити наостанок молодим авторам? Ви знаєте, я пораджу не боятися. Я пораджу писати, не боятися показувати свої твори і, ну, любити те, що робиш. Ну, це, я думаю, що це все, цього достатньо. Дійсно, друзі, цього може бути достатньо. Можете знайти пані Касандру в інтернеті, подивитися, що відбувається на її сторінці. Можливо, вас так само надихне ця поезія і такі виступи і онлайн, і наживо, зокрема на Толоці на проспекті Маяковського. Дякуємо ще раз. Вдалого виступу. Ми нагадуємо, що у нас триває прямий ефір з проспекту Маяковського. Ось до нас долучається Андрій Кокотюха, письменник, белетрист, автор сценаріїв та журналіст. Вітаємо вас, пане Андрій. Добрий вечір. Ви працюєте і як письменник на Толоці, і як, власне, презентатор власних книжок. Скажіть, будь ласка, і дитяча література, і доросла література. Як це можна поєднати? Я не знаю, як це можна поєднати, але якщо... Взагалі я почав писати для дітей всього-навсього 10 років тому, тому що, ну, скажімо так, попросив видавець. І очевидно, що коли підходять діти, виявляється, що вони це читають. Виявляється, що їм це подобається. Тобто, я пишу для дітей так само, як для дорослих, тільки краще. Кажуть так. Ну, це існує така, такий слоган: для дітей треба писати, як для дорослих, тільки краще. Ну, от я, власне, так і роблю. На форумі видавців 2014 у Львові ви заявляли, що ви російськомовний письменник і пишете двома мовами. З 2014 року щось змінилося? Помінялося все, ну, по-перше, я справді російськомовний, бо ви теж знаєте російську мову, присутні тут. До 14 року я писав теж російською мовою. Після 14-го я не можу собі дозволити писати книжки російською мовою, тому що я їх не можу публічно представляти, в тому числі на Запорізькій книжковій Толоці. Кому треба, хай перекладає їх російською, Бог з ними. Але так сталося, що до Майдану, до 14-го року, власне, до 13-го навіть року, були певні сегменти масової культури, масової літератури, які не сприймалися україномовними. І я їх писав російською, тому що на них був читач. Зараз на це саме є читач український. Причому він збільшується, збільшується, збільшується і збільшується цей читач, який хоче читати військово-пригодницькі, героїко-пригодницькі, просто пригодницькі романи, бо я працюю саме в цій царині. Люди хочуть читати це українською мовою. І плюс, враховуючи, що зараз війна в Україні йде з Росією, я не бачу за собою морального права писати російською мовою книжки. Скажіть, будь ласка, у вас за останні роки доволі багато творів свіжих з'явилося. На Толоці ви презентуєте чимало книжок, то все-таки закралося у нас таке питання. Андрій Кокотюха – це одна людина чи кілька авторів, які пишуть під цим іменем? Це одна людина. Хоча б тому, звідки така продуктивність? Хоча б тому, що у мене немає грошей платити літературним неграм, вибачте за це слово. Ну, раби можна. Хорошо, афроукраїнцям літературним. Да. Я не знаю, чи це продуктивність, просто я працюю, і це, очевидно, самоорганізація. Насправді нічого складного в цьому немає. Я працюю по 4-5 годин на день. Дехто працює по 8 годин, дехто працює по 10. Я працюю 4-5 годин на день. У мене, якщо брати математику, з якої в мене трійка,
то 40 тисяч, 20 тисяч знаків, 5 тисяч знаків я пишу за годину, 20 тисяч знаків, 4,5-5 годин, це 15 сторінок в книзі. Угу. Ну, я думаю, що це нормально. Тобто не дня без рядочка, як абсолютно, то кажуть. Абсолютно, не дня без рядочка, є такий девіз. Ну і плюс, ще ж видавці, я ж не виден, що читачі хочуть читати. Я ж не виден, що видавці, знаючи потреби читачів, не сідають на мене і кажуть, давай бігом. Не боїтеся, що скотитесь в такий собі широко вжив? А я цього прагну. Тому що ширвжиток, він же маскульт, це те, чого не вистачає Україні. Особливо міській Україні. Ми зараз знаходимося в Запоріжжі, це велике індустріальне місто. І у нас не вистачає урбаністики, в принципі, не вистачає української міської культури. Це треба проговорювати різними способами, тому що українська мова і українська культура досі асоціюється з чимось таким сільським. А сільське вважається маргінальним, ніхто не хоче вважати себе маргінальним. Треба, щоб українська буржуазія, українські містяни заговорили українською мовою і отримували масовий продукт, який відповідає їхнім потребам. Тому я абсолютно не соромлюся того, що я працюю в царині масової культури, і крім всього іншого, це ще ідеологічна. В хорошому розумінні цього слова, ідеологічно, тому що масова культура формує світогляд. Масова культура формує ідеологію, хто ми, власне, є. І якби те, що відбувається зараз, з початком війни, а відбувається, ну, от скажімо, за 4 останніх роки, з 2015 по 2020 було знято 176 фільмів. В Україні такого не було раніше взагалі до того часу. Тобто зараз писати багато українською – це на часі? Це популярно? Я хочу інше сказати. Якби це почалося в 90-х роках минулого століття, то у нас б зараз не було війни. Скажіть, будь ласка, якщо у вас вистачає часу і сил писати, як стимулювати українців більше читати? Стимулювати українців більше читати треба, пропонувати їм якісні масові тексти, але поняття якості в даному випадку теж дуже індивідуальне. Кожен автор, хто пише, хто знімає кіно, хто створює музику, взагалі кожен автор вважає, що ним повинні цікавитися мільйони. Немає не прийде до вас в студію людина, яка скаже, мені вистачає 50 глядачів, слухачів, читачів. Кожен хоче збирати стадіони, але не кожен може це робити. Не кожен може достукатися до широкої аудиторії. І я за те, щоб українські автори зважали не тільки на свої особисті потреби, не тільки на те, що я хочу оце сказати, бо то, що я кажу, дуже важливо, а щоб розуміли потреби справді широкої аудиторії. І тільки тоді воно і буде нам потрібна, повторюся, власна українська масова культура. Чи це література, чи це кіно, чи це музика, все, що завгодно. Я людина, яка працює 22 роки в кіно, вважаю, що треба екранізувати українські твори і робити саундтреками для цих творів українську музику, і екранізувати треба твори українських авторів. Тільки тоді отакий от симбіоз, література, музика, кіно допоможе нам всім, українцям, ототожнювати себе із великою країною. Пане Андрію, до 40-х-50-х років 20-го століття у вас особливий інтерес? Чи ви цікавитесь різними часовими проміжками? Я цікавлюся всією історією, я цікавлюся сучасністю, але якщо я беру як автор ретро-романів, історичних романів 20-те століття, це означає лише те, що я йду на повідку читача. І видавець теж іде на повідку читача. Я пишу
те, що цікавить нині українського читача. Якщо українського читача буде цікавити період пізнього палеоліту, я на це переключуся. Але поки що цього нема. Скажіть, будь ласка, чи є у зв'язку з цим у вас відкладені рукописи, скажімо так, заховані в шухляду, на потім відкладені? Немає. У мене все йде, як кажуть, з колес. Більше того, у мене вже є черга, я розписаний до 22-го року. То нам пощастило вас вихопити. Да, да. Ні, ви як редакція, вам не пощастило. Я просто прийшов з вами поговорити, але я говорю про видавців, які розставляють мене в чергу. У мене 9 видавців. І в мене є проєкти як у автора книжок до 2022 року. З чим завітали в Запоріжжя? Що презентували безпосередньо на Толоці? На Толоці кілька творів. Ну, мені кажуть, а які новинки? Для кожної людини поняття новинки індивідуальне. Бог його знає. Якщо, що для людини, да, новинка, що для людини для новинка? В мене 78 книжок. Якщо хтось не читав мою 40-ву, то для нього це теж новинка, скажімо так. Але от сьогодні, якщо говорити про новинки-новинки, то це 1 серпня вийшла книга «Голова з площі Пігаль». Хто читав в Запоріжжі цикл ретро-романів «Адвокат» називається, то це 8-ма. Я називаю це 8-й сезон серіалу, власне. І є збірка короткої прози «Третій рівень». Це перша і, мабуть, остання моя збірка короткої прози. Чи вона мені цікава тим, що вона дає сюжети для серій різних серіалів. Скажімо, два оповідання з цієї книги вже екранізовані, вони вже стали серіями великих серіалів. Ну і є дитяча книга «Жабеня з того кіморе». Це моя спроба. Ця книга напряму пов'язана з Запоріжжям, тому що на попередній книжковій Толоці в Запоріжжі, а це було два роки тому, в 18-му році, видавець саме на запорізькій книжковій Толоці ходив за мною. Це маленький видавець, у нього приватне видавець. Ну напишіть, пане Андрій, напишіть щось для нас, щоб була для маленьких дітей, для 4-5 років. Ну він мене вмовив, ну от власне зараз ця книга народилася і вона тут є. Називається «Жабеня з того кіморе». І ще таке запитання, будемо резюмувати. Чи можете написати книжку на замовлення не видавця, а безпосередньо читача? Я все роблю на замовлення читача. Ні, наприклад, от вам написали в приватні повідомлення, що «Пане Андрію, хочу почитати про це». Якщо все напише читач, то хай збере 5000 таких самих, як він. І ми з видавцем таку книжку напишемо. Як правило, я не видаю книги за свої гроші, мене видають видавці. А видавці моніторять читацькі вподобання. І якщо видавець каже, що читач буде читати це, то я це і буду. І якщо це не конфліктує з моїми, так би мовити, смаками, вподобаннями, ну, якби я вмів писати мелодрами, якби я вмів писати любовні романи, я сьогодні був би вже мільярдером, причому доларовим. Тому що мелодрами найзатребуваніший жанр. Причому не лише в літературі, а й в кіно, і в серіалах. А якби я захотів заробляти стільки грошей, скільки заробляє, я не знаю, ну хто, Рокфеллер, чи його там родина, я писав би комедії, але у мене почуття гумору нема. Я не можу писати стільки комедій, бо за комедії теж сьогодні дуже багато платять. Отже, найзатребуваніші жанри – це мелодрама і комедія в Україні, але я, в принципі, це не моє. Тому нехай працює хтось інший в цій стороні, а я працюю драма, історичний, історико-пригодницький, детектив, трилер, менший сегмент,
але все ж таки читатель. Судячи з кількості книжок, українці читають. І, зокрема, читають нашого гостя в нашій виїзної студії, письменника-белетриста, автора сценаріїв, журналіста Андрія Кокотюху. Дякуємо, що дякую завітали вам до нашої студії. Нових вам книжок, натхнення. І побачимося, почуємося з вами в майбутньому. Дякуємо. Дякую вам. До побачення. Друзі, нагадуємо, що сьогодні триває останній день виїзної студії на Толоці 2020, спецпроект програми «На часі» літературно-мистецького фестивалю «Толока 2020» в Запоріжжі. Це останній наш день роботи тут на проспекті Маяковського, але хотілося б зазначити, щоб ви долучалися і надалі до Суспільного мовника, адже ми будемо і далі стежити за ситуацією, яка відбувається з «Толока 2020». Обов'язково заходимо на наш офіційний сайт zp.suspilne.media, дивимося новини, ну і, звісно, дивимося наші програми, адже докладачі, спікери, толоки будуть обов'язково завітають і до нашої студії на Матроса 21А. Друзі, ми хочемо подякувати вам, що всі ці 4 дні ви залишалися з нами, вірними нам, приходили сюди на проспект Маяковського. Хочемо подякувати не лише радіослухачам, телеглядачам, Ютуб і Фейсбук глядачам, а й нашій команді Суспільного, яка працювала задля того, аби ви знали, що відбувається просто в ці хвилини в Запоріжжі, які саме події, з ким ви можете побачитися і поспілкуватися із видатних або незнайомих вам постатей сучасності. Наша команда була чисельна, саме вона працювала для вас і тільки заради вас. Наталія Андрієва, Оксана Гладій, Володимир Єгунов, Володимир Герасін, Ольга Яковлева, Світлана Кучкарьова, Вадим Коцило, Сергій Львов, Володимир Почоса, Юрій Куянов, Дмитро Форманюк та Сергій Шліпаков зробили все задля того, аби ви змогли бути ці 4 дні разом із нами. Олександр Пашненко, Юлія Коробець, бажаємо вам натхнення і успіхів. Побачимося і почуємося вже завтра на Суспільному. На часі. Толока 2020. Спецпроєкт Українського радіо Запоріжжя.